Дорогі у Христі, браття і сестри, всіх вас я вітаю сьогодні цей прекрасний і радісний день святом покрови Пресвятої Богородиці. Сьогодні для всіх нас подвійне свято, бо наш храм святкує своє престольне свято, свято Касперівської ікони Божої Пресвята Діва Марія являється покровителькою нашого храму, нашої громади. Збулися слова Пророка Ісаї, який сказав, «Ось діва в утробі зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Від Присвятої Діви Марії родився Син Божий, Господь наш Ісус Христос, Спаситель світу, а вона стала правдивою Богородицею. Від пречистої Діви Марії явився Спаситель світу. Саме вона, прибувши до Єлизавети, сказала сама про себе Пророчим Духом. Віднині мене величатимуть всі роди. Її слова справдились весь християнський світ з побожністю схиляється перед Святою Дівою Марією. Вона стала заступницею всіх християн. До неї всі ми прибігаємо під її материнський покров. І свята церква, навчаючи нас, говорить нам про ту велику і невмовну радість при Святої Діви Марії, що ми маємо сьогодні на небі заступницю всіх християн. Господь Бог дав нам могутнє заступництво при Святої Діви Марії, її милість до нас дуже велика. Вона рятує всіх тих, хто з побожністю, з повагою просить її допомоги. Вона допомагає всім тим і рятує, хто покладається на її заступництво, коли наша душа покидає наше тіло. Прибігаємо до неї у всі дні нашого життя, в дні радості і смутку. Але коли ми заглянемо в нашу душу, то ми побачимо багато гріхів. Пам'ятаємо, що через ці гріхи ми можемо бути недостойні допомоги Пресвятої Діви Марії. Тому покаянням очищаємо свої серця, наші душі і молотовно взиваємо до неї. Побожним життям, чесним життям, щирою працею прославляймо Бога і Пресвяту Діву Марію. Пам'ятаємо слова Христа Спасителя, який сказав. Що не всякий, хто каже мені, Господи, Господи, увійди в Царство Боже, але той, хто чинить волю Отця Мого, що на небі. Сьогодні прибігаємо до Пресвятої Богородиці, Діви Марії, матері всього нашого роду, заступницю, вона є заступницею покровительською нашого війська Запорізького, козацтва нашого всього, нашої української армії. Всі вони молилися і прибігали в своїх молитвах до Пресвятої Діви Марії і просили допомоги перед своїми ворогами. Тому сьогодні і ми прибігаємо під її покров, як робили це колись у давнину, в 10 столітті, грецький народ. Турки Османи напали на Візатію. 910 році. її столицю Царгород окружили всіх сторін, як із моря, так і з суші. Казалось, ось ось, столиця Царгород впаде перед турками-османами. Весь народ зібрався до Влахерської церкви на молитву. Всю ніч вони молилися до Пресвятої Богородиці. І над ранком святі угодники Єпіфані і Андрій. Побачили в повітрі царицю неба і землі, побачили, як вона молилася у вівтарній частині, склонивши свої коліна до свого Сина і Бога нашого. І коли закінчила молитву піднялася із колін, зняла із своєї голови покров і ним покрила весь народ. І як ми знаємо, що над Хрені Духом Святим. Грецьке військо кинулось на ворога і перемогло його, прогнавши його за межі Візантії, за межі столиці. І ми сьогодні, дорогі браття і сестри, припадаємо до своєї Божої заступниці, заступниці всього роду християнського, щоб і наше військо могло перемогти ворога і прогнати його за межі України. Бо діти стають сиротами, жінки вдовами. Просімо, благаймо, як робив все грецький народ, і допоміг Господь Бог, Просімо і ми, щоб і нам Господь Бог допоміг. Прославляймо нашу царицю і заступницю, вищу від хиравимів і незрівнянно славнішу від сиравимів, царицю неба і землі. Прославляймо її і словами молитви. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молит наших вчарзурби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятай, Богородице, спаси нас. Амінь. Свята всіх вас, дорогі Миколаївці.